лопата, кайло, меч, два лука, вугілля, відро, стріли, факели, компас і годинник. Та відбивна свинина, щойно піднята з землі. Гадаю, буде доречно не атакувати його зараз, доки в нас не буде кращого спорядження. От клятий кривдник! Я стерпів би таке у Call of Duty, але не у Майнкрафті, не у моєму світі. Якби ж то у цій грі були снайперські гвинтівки, я б відстрелив йому пику, витяг би його мізки, зробив би з них нову пику і відстрелив би йому пику. Так що будемо робити? Є пропозиції? Я гадаю, що Стімбеф не любить далеко відходити від свого міста. Чому ти так вирішив? Він міг телепортуватися до нас, вказати шлях сюди, бо знає, коли хто заходить на сервер. Він просто ще одне ледащо з міста, яке навіть не може осідлати свиню. Ну, точно не так, як я вмію. Я вважаю, що двом з нас треба піти і пошукати матеріалів покраще тут. А третю – це час відволючує Стімбефа. Це ризиковано, але, гадаю, спрацює. Будете добровольцями? Ну, а вже ж... Штабе, вас зрозумів. Гаразд, беріть все, що треба, а я тим часом спробую його чимось зайняти. Лишень здобудемо діаманти, пику Стімбефову наб'ємо. Бувай. Будьте обережні. О, це ж славово, звісний пане Змій. Лише мої друзі звуть мене Змієм. Прошу. Позбавте мене від перефразування, шановний. Невже ви бажаєте, щоб я називав вас Пуплузер 69 цим зворотнілим та нешляхетним ім'ям? Коротше, кажи, що ти хочеш. Так, розумієте? Мені дуже сподобалося твоє творіння, Звовни. І тому я сподіваюся, що ти надалі будеш робити своє після творіння для моєї... Утіші! Фарт? Фарта! Гей, Фарта! А! Ти де? Отутечки! Гей, чуваче! Гей, чуваче! Вгадай, хто я! Я Бетмен! Гей! Ти зайшов в печеру! Печеру Бетмена! Гадаю, що ти будеш копати тут. Так, я трохи покопаю тут навколо, друже. А ти стій тут та стеж, щоб плазуни не підкрались. Я прикрию. Що за чорт? Ох. Фарт! Ми в халепі! А спробуйте но прострелити круглячок! То було близько, друже. Гей, ти ж не забув смолоскипи, правда? Ні. Ось дивись, тобі має сподобатися. Неймовірно! Добра робота! Так, ми тут застрягли до сходу сонця. Щось тут корисне є? Лише каміння та кругляки. Досить бідна печера. Але ж у нас є мотивація! Діаманти! Трясся! І ось я якось опиняюся позаду них усіх. І одразу роблю серії вбивств. Кожному цілю у макітру. Так я називаю влучення у голову. І це все за одне життя, друже. Чорт, знаєш, та це ж найкращий момент у моєму житті. Краще, ніж коли я розбив тарантасу в автошколі. Ох, друже, я собив годинник. Ох, я гадав, що це вже зійшло. Гадаю, є лише один спосіб це перевірити. Гей, дивись. Що це? О,